За кілька днів до весни синоптики вже втішають прогнозами. Мовляв, цього року вона буде на 1-2 градуси теплішою, проте з опадами. Яких ще погодних сюрпризів очікувати у найближчі 3 місяці, знає наш Денис Лужний. Цього року весна настане вчасно, кажуть синоптики. Навіть початок березня буде із суттєвим плюсом на стовпчику термометра. В березні очікується температура, середньомісячна температура вище за норму на 2 градуси. Якщо норма складає по наших станціях в пределах 2-3 градусів плюсовий, то це порядка до 4-5 градусів середньомісячна температура на березі місяця. Теплими будуть і решта весняних місяців. Квітень очікуємо середньомісячну температуру на 1 градус вище за норму. Ну, це, в принципі, нормальне явище. І травень місяць в пределах норми. Якщо в квітні у нас середньомісячна температура 8-10 градусів, ну так, виходить на 1 градус, рахувати 8-11 градусів середньомісячна температура для квітня і для травня 12-14 градусів середньомісячна температура. А от опадів, за словами синоптиків, цієї весни також буде чимало. Якщо ми передбачаємо, допустимо, синоптичні процеси, що передбачаються, не теплі несуть з собою повітряної маси, але опади можуть при проходженні атмосферних фронтів можуть раптово нам, ну, скажімо, преподнести сюрпризи. Суттєвих мінусів та снігу синоптики не прогнозують.